Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що російський диктатор Путін має відвести війська з території України, якщо він хоче брати участь у саміті миру у Швейцарії. Цікава пропозиція. Під час брифінгу в Берліні у вівторок, 11 червня, Шольц повідомив, що на саміті обговорюватимуть принцип справедливого і міцного миру. Це ще не переговори про припинення війни. Щоб зробити це, Путіну доведеться показати, що він готовий покласти край своїй жорстокій кампанії та вивести війська. Однак, можливо, вдасться показати шлях, яким можна започаткувати процес, у якому і РФ колись сидітиме за столом, додав він. Шольц підкреслив, що Україна одна вирішує, коли настане відповідний час для переговорів. Але поки Путін безжально дотримуватиметься цілей у цій війні, наш меседж буде таким: ми не послабимо нашу підтримку для України, ми й далі стоїмо непохитно на боці українців, додав він. І не дивлячись на те, що в самій Німеччині є певні внутрішні політичні коливання, і це, скажімо так, достатньо серйозні коливання, ми все ж таки бачимо ці сталі заяви Шольца, який, в принципі, говорить про підтримку, але тут навіть запропонував Путіну в обмін на участь в саміті миру піти з нашої території. Звісно, цього так не витягнеш, не виженеш, тому він на це точно не піде. А от друга частина заяви Шольца про те, що можливо вдасться показати якийсь шлях, де сторони можуть зійтися в питанні переговорів за одним столом, це також певний меседж і сигнал. І, скоріш за все, він тут має такий характер більш важливіший, тому що от та перша частина, вона не вбачається дійсно реальною. Путін, скоріше за все, на це не піде, тому що для нього це абсолютно критично, втрата будь-чого в будь-якому вигляді. Він же ж не просто так все це зробив, він же ж не просто так нападав, не просто так проходив і не просто так фіксував ці свої, скажімо так, окупаційні досягнення в Конституції російській. Тому що для нього це важливо. Хоча абсолютно немає сенсу те, що він робить. Якщо ми опираємося на його заяви, це щодо того, що він постійно бреше. Він казав, що так називаємо його СВО, немає ніяких таких от на меті цілей якось схилити Україну до вибору з точки зору схилити саме силою, якось так, знаєте, щоб цей вибір був зроблений. Але ми бачимо, що ці слова абсолютно нічого не коштують, тому що вже трішки пізніше, після того, як він зафіксував ці досягнення в Конституції, це абсолютно протилежна історія тому, що він говорив. І все це можна ще доповнювати і про Крим, і про нещодавні заяви НАТО в тому числі. Але давайте продовжимо. Нагадаю, що глобальний саміт миру у Швейцарії на рівні лідерів країн відбудеться 15-16 червня. В Офісі президента повідомляли, що станом на 3 червня участь у саміті підтвердили 107 країн. Президент Володимир Зеленський заявляв, що на саміт поки погодилися приїхати не всі, від кого залежить світ. Росія не буде присутня на зустрічі. Глава Офісу президента України Андрій Єрмак допускав участь Росії в саміті миру, але не в першій інавгураційній зустрічі на рівні лідерів, а вже в наступних. Водночас у МЗС Швейцарії заявили, що без Росії мирний процес немислимий. 24 квітня президент Володимир Зеленський говорив, що українська розвідка має точну інформацію про те, що Росія хоче зірвати саміт миру. За словами нашого президента, Китай також намагався відмовити деякі країни від участі в саміті. 24 квітня агентство Bloomberg з посиланням на джерела повідомило, що президент Сполучених Штатів Джо Байден може
пропустити саміт миру у Швейцарії, щоб провести збір коштів на передвиборчу кампанію в Каліфорнії. У Білому домі пізніше повідомили, що Вашингтон на саміті представлятимуть віце-президент Камала Гарріс і радник президента з нацбезпеки Джейк Салліван. Ми бачимо, що довкола цієї теми достатньо багато вже зібрано і уваги, і інформації, і, знаєте, різних трактовок того, що буде відбуватися на саміті миру, і хтось каже про якийсь там от дійсно мир, як це от в розумінні цієї назви вкладено. І Швейцарія не просто так каже про те, що якщо не запросити Росію, то ніякого миру не буде. Але ця подія, вона трошки про інше. Це перший крок, до якого потрібно все ж таки прийти. І там виокремлено саме 3 позиції з 10 із формули миру нашого президента. І це вже буде певний початок. Це певна легітимізація нашої позиції і цієї формули частково, але це не важливо. Це не важливо, тому що це частково, потім воно буде переростати в повноцінно. Тому що якщо б цей документ нашу позицію вважали нелегітимною, звісно б ніхто не збирався, звісно б нічого не було і обговорення довкола цього документа не було. А тут для нас з вами важливий факт того, що довкола цього документу зберуться. І знову ж таки, якщо це абсолютно недієва історія, як зараз зазначають російські ЗМІ, то чому Путін дуже сильно з цього приводу нервує? Чому він хоче зірвати цю історію? Якщо це просто для нього папірець, якщо це нічого не значить, то навіщо ж тоді перейматися? Звісно, перейматися є чого. І ми з вами якраз таки окреслили основні вектори, чому він буде перейматися і чому ця історія, направду, має шанси перерости в щось більше.